Заклад наш, Перехрестівська спеціальна школа-інтернат, з інтелектуальними порушеннями, тобто з вадами розумового розвитку учнів. Працює вона фактично від 85-го року, перенесена із СМТ Вілок, переведена в Перехрестя Хутір. Вона мала назву Перехресно-Хутірська. Тепер вона Перехрестівська спеціальна перших-других ступенів. Школа-інтернат. 41 дитина навчається у нас на теперішній час у закладу. Ми маємо 7 класів із 2 по 9. Ну і тенденція державна така, щоб дітей більш залучати в загальноосвітні заклади, тобто в інклюзивні класи, а за вибором батьків також можуть направлятися у спеціальні школи-інтернати. Педагогічний склад у нас тепер на даний момент 15 викладачів, тобто там і бібліотекарся відносить, заступник директора з навчально-виховної частини, в загальному 15 чоловік. Ну і вихователі там є на кожен клас по 2 вихователі, тобто на групу. Тільки у нас 8 і 9 клас об'єднані виховательські групи. І там один вихователь працює з 2 класами. Тобто у 8-му 5 учнів, у 9-му 3 і так 8 учнів. Тенденція держави про те, щоб більшість учнів навчалася по місцю проживання, тобто по доступу, там де мають у сільській місцевості, у містах, щоб вони могли до школи добиратися, як кажуть, чи шкільним автобусом, чи пішки. Ну і щоб навчалися у рівному доступі з такими діточками, котрі займаються у загальноосвітніх навчальних закладах. У нас вони теж, як кажуть, ми загальноосвітній навчальний заклад, у нас вони всі рівні між собою, тобто у нас нема обділеності, що один там чуть кращий, чуть гірший, у нас рівноправ'я, як кажуть, і вони себе чувствують як в домашніх умовах. В першу чергу ми звертаємо на то увагу, щоб вони почувствували так, як домашню обстановку. У нас була шестидневка згідно структури навчального року і типових навчальних планів. Минулого року ми вже ввели п'ятидневку. Тобто ми маємо з понеділка по п'ятницю навчання. На вихідні ми стараємося батьків залучати, щоб за діточками приїжджали, і плюс їм допомагаємо нашим службовим транспортом. Ми маємо невеликий такий мікроавтобус, 7-місний, і підвозити дітей, щоб батькам маленько облегшити ситуацію. Ті благополучні сім'ї є різні. Саме більшість вони з нормальних сімей, з благополучних, але мало забезпечені. Є в нас і такі, що заможні, але, розумієте, не винувата дитинка в тому, що є там, наприклад, от природнім щось обділена, щось при народженні отримала чи травму, чи вже при, як кажуть, своєму віку, коли і встановлений діагноз. Ну, діагноз він не є встановлений, що перекреслено життя тих дітей. Для того ці спеціальні школи, щоб їх підтягнути до того рівня, щоб їх можна переводити у загальноосвітній заклад. У нас проблема із тим, щоб у нас навчальний корпус і адміністративний, вони розділені. У адміністративному для початкових класів ми маємо у 2 класі один тільки внутрішній туалет. У навчальний корпус для того, де більше учнів перебуває, у нас було заплановано, щоб побудувати внутрішні туалети, тобто не його віддільно, просто зробити прибудову. І тенденція держави, ви знаєте, що на Сході, там, як кажуть, у нас йде війна, там бойові дії, фінансування більше виділяється, щоб забезпечувати військовослужбових. Ну а ми чекаємо, що може якийсь результат, звертаємося і до спонсорів, до благодійників, і на державному рівні теж листи відношення, щоб побудувати внутрішній туалет для діточок.